Навчально-методичний центр соціально-управлінської роботи відкрили в РДГУ на психолого-природничому факультеті. Орієнтований він під студентів спеціальностей соціальний працівник та менеджмент та саме управління навчальним закладом. Власне, основна ідея – створити комфортні, сучасні умови у співпраці студента з викладачем, щоб була мотивація, інтерес і бажання до навчання, які зреалізовуються в подальшому у своїй професійній діяльності. Структурно центр соціально-управлінської роботи складається із трьох кабінетів. Перший є тренінговим, другий – для управлінської діяльності, і у третьому розміщена кафедра педагогіки, освітнього менеджменту та соціальної роботи. Умови для навчання і соціальних педагогів, і соціальних працівників, і управлінців в плані освітнього менеджменту у нас є. На відкриття центру прийшли не лише викладачі та керівництво університету, а й теперішні та колишні студенти. Як пригадує випускниця Олена, збір та розробка матеріалів ресурсної бази відбувалася ще за час її навчання. Включає методики, включає певні дослідження, певні статті, наукові праці. Умови набагато краще створились, якщо порівняти дійсно часи, коли ми навчалися і в яких умовах тепер перебувають студенти, це набагато кращі, поліпшені умови. Відкриття центру приурочили до Всесвітнього дня соціальної справедливості. Йому ж студенти психолого-природничного факультету присвятили і виставку «Конкурс на кращі світлини соціальної тематики». Вадим Мороз, Олексій Олексієнко, у ритмі подій.